З Днем прапора, українці! Світло вітаємо і зичимо от того незбагненного піднесення і сповнення радістю від усвідомлення себе господарем на своїй споконвік найпрекраснішій землі і у своїй нині і нами будованій, твореній державі. Про творення державності, навіть творення незалежності, ба більше, про творення економічної незалежності. Спробуємо говорити сьогодні і візьмемо особистий, персональний вимір економічної незалежності як складову економічної незалежності держави. Ось таку важку і дуже важливу тему збираємося покласти на такі тендітні плечі. Гості, яку дуже радо вітаю в нашій студії, надзвичайно приємно, що ви сьогодні тут із нами. Отже, з нами Лариса Церетелі, аудитор, медіатор, бізнес-тренер. Вітаю. Доброго дня. З Днем прапора. Вітаю вас з Днем прапора. Це свято. Це дійсно свято. Он зараз, який він у нас красивий. До речі, це в Оріхові, це перший в області прапор України, який був піднятий у нас вже за нашої незалежної історії. І про це сьогодні був сюжет наших колег-новинарів. Ну і хочеться святкову ноту тримати, хоча говоримо на тему, про яку зазвичай, як люди бідкаються, влада розводить руками. Про що ми можемо не бідкатися, якщо ми говоримо про персональний вимір економічної незалежності, то що персонально кожному громадянину треба знати, вміти і, може, навіть мати, щоб бути економічно спроможним і незалежним? Я б ще додала і хотіти. Ага, це теж важливо. Бо не можна мати, як не хотіти. З цим в нас трошки ще поки не дуже добре. Хіба? Тому, ну, що... Здається, що гроші хочуть мати всі. Ну, розумієте, економічна незалежність – це не тільки і не стільки гроші. Угу. Гроші – це ресурс, який ми витрачаємо на те, на що хочемо або маємо, так? А економічна незалежність – це дещо інше. Так ось, будь-яка незалежність передбачає і відповідальність за свої кроки, за свої рішення, а вони можуть бути як вірними, так і невірними. І це вже значно складніше, чим цим не займатися всім. Я ж спілкуюсь здебільшого з представниками бізнесу. Я не люблю, коли кажуть, спілкуюсь з бізнесом, так? З його представниками. Це здебільшого важливо, середніми та так, малими, скажімо так, суб'єктами. І це люди, які взяли на себе цю відповідальність. Бажано чи не бажано, чи так склалося, ми ж в такі буремні часи все починали. Але це люди, які взяли відповідальність. Не у всіх все виходить, але це є перші кроки до отої особистої, власної економічної незалежності. Ну, щоб чутися господарем, щоб чутися власником, так? Звісно, власником, звісно, держави. Власником, власник держави, розумієте, ну, з моєї точки зору, ми всі власники держави. Як громадяни. Всі, як громадяни. Хто має бо всі оті, ну, багатства, так скажемо, всі ці ресурси, які є у держави, за Конституцією. За Конституцією належать нам. Належать. Хто їм володіє? Громадяни народ. України. Що таке народ? Так? Це або громадяни країни, це, ну, це люди. Але чи вони всі економічно незалежні? Ні. Тому що, знов таки, власність передбачає не тільки мати, а ще й відповідати. Ну, якщо взагалі так казати, то і в Конституції це, до речі, теж написано, що власність – це обов'язки. Тобто ми маємо використовувати, що в нас є, не завдаючи шкоди. Подивіться, що твориться. Робиться так, що так, робиться, так, з надрами, да. Говоримо про повітря, воду, землю. Це всі питання, землю, скажімо так, і етичні, і соціальні, вони ну, не зовсім економічні, але все в нашому житті взаємопов'язано. Тому, коли ми кажемо про економічну незалежність особисту, вона має, ну, прямий зв'язок з тим осмисленням того, що ми всі володарі своєї країни. Отже, про осмислення, про певне просвітництво, про необхідність мати певні знання.
про це, я сподіваюся, поговоримо. Втім, ви сказали, що гроші – це лише одна складова. Я все-таки хотіла почати з грошей. Сьогодні ми говоримо про прапор, давайте, який є знаком політичної незалежності. Так. У нас є гривня, у нас є національна валюта, яка є знаком, ну, має бути знаком економічної незалежності. Можна так вважати? Можна так говорити? Можна так вважати. У нас своя валюта. Так. І у нас ця валюта з 96-го. Ні, з 98-го року, так? Не буду сперечатися, так не пам'ятаю. Просто зараз про її коливання у порівнянні із доларом за останні 5 років. Чому ми беремо 5 останніх років? Ну, дозволимо собі їх вважати найбільш історично важливими для незалежності. Я так думаю, що глядачі теж розуміють, чого саме 5 років. Так само зробив і ресурс «Слово і діло», і зараз я пропоную вашій увазі їхнє дослідження. Оці останні 5 років, з 14 по 19, вони брали літній період. І це пов'язано з тим, що влітку дійсно гривня міцнішає. Прошу, увага, Найка. Для порівняння взяли курс гривні до долара з квітня до липня кожного року і вирахували у відсотках його коливання. Відправною датою поставили 9 квітня і до 9 липня включно. Так, у 2014 році 9 квітня 1 долар коштував 11,88 гривні. З квітня до липня долар подешевшав на 1,9%. Наступного року, 9 квітня, за долар потрібно було заплатити вже 23,51 гривні. Загалом за 4 місяці гривня зміцнилася на 6,5%. У 2016 та 2017 роках із квітня до липня долар подешевшав на 3,8%. У квітні 2018-го за долар потрібно було віддати 26,7 гривні, і протягом 4 місяців гривня втратила 1% вартості. Цього року з квітня до липня українська валюта укріпилася з 26,64 гривні за долар до 26,60, тобто на 4%. Отже, здебільшого зміцнення гривні з квітня по липень є сезонним, коли українці витрачають більше грошей на великодні свята, а потім на період відпусток та підготовку дітей до школи. Проблема в тому, що занадто сильне зміцнення валюти також невигідне, оскільки це вплине на експортерів. Експорт дорожчатиме, можна втратити конкурентну спроможність, пояснив «Слово і діло» заступник виконавчого директора Центру економічної стратегії Дмитро Яблоновський. За його словами, в нас в принципі курс плаваючий. Ревальвація сталася за рахунок обсягу валюти. Головне, щоб новий уряд поставив за мету залучати нові інвестиції. Якщо в них це виходитиме, то ризик девальвації восени також зменшиться. Чи буде в нас девальвація або ревальвація, залежить у тому числі і від дій уряду, припливу валюти до країни, резюмував Дмитро Яблоновський. Отже, гривня зміцнішала, здавалося б, на День незалежності треба це святкувати. Експерт, ну, такий не дуже поділяє цю думку. Я погоджуюсь з експертом. Я вважаю, що оскільки це сезонні коливання, взагалі не треба так до них уважно ставитись. І ну, це ж кожного року так стається. Ну, вже 5 років поспіль точно. Якщо піти далі, подивитись, буде те ж саме. Це тенденція. Мені так здається, що більше треба опікуватись, як в нас росте або падає платоспроможність населення. Бо ми ж не на валюту з вами все купляємо. Звісно, так. Тому ці питання мають турбувати тих, кого багато гривні, щоб скуповувати долари. Це точно не пересічний громадянин. Тому я взагалі оцій проблемі Менше приділяла уваги. Ну, добре, ну трохи впав долар. Ми ж не кажемо, от послухайте, як каже народ. Він не каже, що зміцнилась гривня. От цього відчуття нема. Впав долар. Але чи є зараз грошей купити? Він може впав, тому що нема грошей купити. Бо, як ви сказали, відпустки, шкільний період, таке все інше. Тому не треба на цьому так зосереджуватись. Це не визначає наші з вами якісь економічні пріоритети або дії. Для експортерів, так, дійсно, це погано. А якщо погано для експортерів, чи буде добре для всіх інших? Ні. Це складне питання, воно суто фінансове, воно навіть, мені здається, от
ось не треба про це дуже багато тому казати. Тому так багато приділяють уваги, і ви тут гарно і слушно зауважили, що дійсно, не кажуть, гривня зміцнилася. Це нам хочеться так казати. Говорять, впав долар, хоча він то не впав. Тут якраз правильно казати, гривня зміцнилася, але звісно, люди все одно говорять про долар. Чого вона зміцнилася, якщо так подивитися? Угу. Та, за рахунок чого в нас такий великий приплив того долару, що він здешевшив? Угу. За що того, що розмістили дуже великі обсяги облігації внутрішньої державної позики. Угу. Ну, начебто це добре. Так. Купують наші цінні папери. Так. Але якщо подивитись, під який відсоток ми будемо їх викуповувати, то в мене ж оптимізму нема взагалі. Ага. І це, мабуть, окрема тема. Бо ті 17 чи 18 відсотків, це які вони виходять, чи дає наша економіка такий приріст, щоб потім платити такі відсотки? Звісно, ні. Тому це... зараз 2,5 і там зовсім інші відсотки. Це не зовсім такі прямі залежності, але я не вважаю, що це дуже добре. Я не можу сказати, що це погано, що зміцнилась гривня. Але причини, з яких це все сталося, це точно не наше надбання і не наша перемога. Ну, тобто... А отже, про ці системні зміни, цьому треба приділити увагу якраз там, де ми говорили про ринок, вторинний ринок цінних паперів. Оце була б цікава тема. Але, може, навіть зараз не про неї, а тут те, що ви зауважили, що важливо для більшості з тих, хто з нами зараз, платоспроможність. Наскільки платоспроможність залежить від зарплат? Наскільки ми можемо говорити про кількість і якість робочих місць зараз, наразі? Пропоную зараз і вам, і нашим глядачам останнє дослідження аналітиків OLX, туди, куди звертаються щодо роботи, вакансій, запиту і пропозиції. Давайте подивимось. У будівництві зарплати кожного кварталу стабільно зростають на 20%. У цьому кварталі працівникам знову готові були додати п'яту частину до заробітку. Також на 17% збільшилися оклади в барно-ресторанній сфері. У порівнянні з минулим періодом зарплати не змінилися лише у представників домашнього персоналу. З березня по квітень, в період посівних робіт, оклади в сільськогосподарській сфері підвищилися на 18%, заявляють у OLX. У середньому, за межами країни, у цьому кварталі українцям пропонували 28 тисяч 650 гривень. Найбільший дефіцит кадрів спостерігався у торгівлі – 31% всіх пропозицій. Нестачу співробітників відчували також у транспортній – 19% і ресторанній – 18% галузях. Найбільше пропозицій про роботу було у Київській області – 22 тисячі 900 вакансій. Це втричі більше, ніж в Одеській, яка на другому місці за цим критерієм – 7700 вакансій. Трохи менше пропозицій у Дніпропетровській, Харківській і Запорізькій областях. Отже, наша Запорізька входить в п'ятірку там, де є вакансії. І ось останні дані – 4115 вакансій в нашій області. Є сенс поговорити про робочі місця, про пропозицію, про зарплати, до речі, не такі захмарні. І навіть коли йдеться про за межами країни, українцям пропонували 28 тисяч 650 гривень. Що в цьому сенсі в нашому малому і середньому бізнесі? Яка ситуація, на вашу думку? Ну, з чим порівнювати? Угу. Я завжди кажу, що треба порівнювати не з тим, що там за межами десь там. України, десь там, а треба порівнювати себе завжди з собою, собою вчорашнім. Тобто наші заробітні плати треба порівнювати з нашими заробітними платами, бо в нас все треба порівнювати, щоб воно було якось співставне. Коректне порівняння. Коректне порівняння, так. Я спілкуюся з багатьма представниками малого середнього бізнесу. Я не чула, щоб на 20% кожного кварталу підвищували заробітні плати. В будівельній галузі. І в будівельній галузі. Або там, в якійсь іншій. Або в якійсь іншій. Це, мабуть, підвищуються саме пропозиції. Ага. Це, мабуть. Якщо, я не бачила цього аналізу, я не знаю, що воно там є ще. Але якщо ви коректно вибрали, то це пропозиції. Цілком, бо люди виїжджають якраз в будівельних професій. Тобто в нас на сьогодні, на мій погляд, він може бути суб'єктивним, бо я не досліджую цю тему конкретно, але може так статися, що в нас не заробітні плати ростуть, а в нас попит на працівників росте. І тому пропонується Тому пропонується більше зарплати. А що залишається власнику? Тільки підвищити заробітну плату, щоб якимось чином все ж таки підвищити мотивацію йти до нього. Угу. Це складне питання. Взагалі, що стосується робітничих професій, я не дуже знаю. Що стосується, ну, так скажемо, інтелектуального труда, інтелектуальної праці, тут,
спостерігаються певні проблеми з працівниками. В нашій області саме? В нашій області теж, там, де я стикаюсь, спостерігаються, немає нових працівників, бо наша молодь не дуже охоче йде працювати за ті заробітні плати, які пропонують, особливо молодь, яка навчена, яка вже отримала якийсь досвід. Та. Так, тому це питання. В нас не вистачає всіх, ну, з ким я стикаюсь, не вистачає бухгалтерів, економістів, фінансистів, а в ІТ-сфері на ті заробітні плати, які пропонує наш роботодавець, теж дуже важко знайти, ну, скажімо так, досвідченого або перспективного фахівця. Люди, скажімо так, не дуже молоді, так? Вони дещо повільніше уходять з праці, вони менше їдуть за межі України, в них менше оптимізму, в них є певні побоювання, в них є якісь, скажімо так, зобов'язання тут, тому нема такої от міграції людей старшого віку. А молодь дуже активна, мабуть, навіть та, яка не їде, дивиться туди. Це погані тенденції. Точно погані. Бо там теж не медомазане, і там теж... Це здається, що ці 28, які там пропонують, що це великі гроші. Звісно, на фоні 10-12 – це великі гроші. Але там вже ціни значно вищі. Тобто воно все врегульовано, там теж все не так просто. Це тема, мабуть, окремої розмови. На сьогодні я хочу завершити те, з чого починала. Я не бачу, щоб тим, хто вже працює, отакими темпами підвищували заробітні плати. А це варто було б робити? А в нас є такі можливості? Це питання до держави чи це питання до відповідальних власників? І що тут держава може робити як відповідальний власник, а відповідальні власники у відношенні до держави? Розумієте, в мене, мабуть, професійна деформація. Про що б я не казала, я перехожу на податки. Що може зробити держава? Держава може зробити дещо, багато чого може зробити в плані зміни системи оподаткування, або в існуючій системі зміни якихось принципів, або співвідношень. І тоді, звісно, це дасть певні, скажімо так, результати у збільшенні або обсягів самих доходів, які декларується всім, всіма. Напряму це призведе до збільшення доходів і найманих працівників. Оце, що могла б зробити держава. Звісно, держава не може підвищити заробітну плату, якщо власник цього не хоче робити. Але він, ви бачите, він вимушений підвищувати. Ви ж бачите, пропозиції. Тому що є пропозиція, тому що йому потрібне. Але... І тому що брак кадрів – це найважливіше проблема. Але я ж сама власник, мікропідприємство, я власник. І я б дуже хотіла підвищити своїм працівникам заробітну плату, це не секрет. Але в мене нема такої можливості. Розумієте? Оце деформація про податки, тут мені одразу згадується програми п'ятирічної давнини, в які я запрошувала вас і всю команду тих, хто хотів, прагнув і пояснював, чому був дуже вмотивований боротьбою із ПДВ, податком на додану вартість. 5 років минуло, не відбулося. Що відбувалося в цій сфері, які зміни відбувалися і що на сьогодні ми маємо? Якщо коротко, то ті зміни, що були, вони не покращили ситуацію, а в деяких питаннях навіть погіршили. Але казати сьогодні, що можна повернути оті наші ідеї щодо скасування ПДВ заміною податку на з обігу, це на сьогодні вже неможливо. Ми втратили ці 5 років, тому навіть не треба на це витрачати. Про 5 років ці. Ми тоді казали, що це треба зробити на 5 років, щоб ця система сама себе поховала і щоб потім народилася зовсім народилась... живе, інша і нормальна система з ПДВ, яка відповідає міжнародної практиці. Цього не було зроблено, давайте до цього не повертатись, бо треба дивитись вперед, а не назад. Що можна було б зробити сьогодні? Оскільки на сьогодні дуже важко виживати платникам ПДВ, треба зробити, і це вже може зробити держава, або ті, хто зараз буде її керувати, можна було б змінити певні правила. Давайте називаємо це називаємо правилами. Ну, в нас є ці пропозиції, їх поки що немає нікому давати, їх нічого, але я вважаю, що треба з цього, всього цього розмаїття проблем з ПДВ вести хоча б мікробізнес. Тому на сьогодні в нас платниками ПДВ зобов'язані бути ті, в кого обсяг річний більше мільйона. Ну, мільйон 10 років тому назад, 20, а мільйон сьогодні – це зовсім різні обсяги. Мільйон. Тому на мій погляд, це різні мільйони, ви не кажете. На мій погляд, треба було б цю цифру збільшити, цей поріг для обов'язкової реєстрації треба було збільшити. До скільки? До 10 мільйонів, 20 мільйонів. Це треба розрахувати для того, щоб
це було обґрунтовано з точки зору якби, економіки. Ви ж розумієте, це ж не прямий податок, тому якщо я його сплатила, ви отримали відшкодування. Це відшкодування... треба подумати, кому треба, скільки відшкодувати, ну, не подумати, це треба розраховувати, не було такого завдання, але це точно б спростило ведення бізнеса у мікро і малого бізнеса. Це б вивільнило багато ресурсів емоційних, часових, трудових, бо все, що... Креативних, щось, творчих. Звісно, так. Інтелектуальних. Я вже не кажу про гроші. Ага. Це окремо. І це якраз дуже взаємопов'язані речі. Бо в нас є таке блокування. Ми з вами проводили передачу. Я приймала участь там два роки тому. Саме з блокування. До речі, хочу сказати, що тоді і завдяки передачі, завдяки депутатам обласної ради нам вдалося, не нам одним, не тільки Запорізької області, ще декілька областей. Зупинили тоді? Так, тоді ми зупинили. Воно було все зупинено і іншим чином, скажімо так, організовано. І тоді це був дуже позитивний момент. На сьогодні знов така ж ситуація, яка потребує втручання. Ну, тобто, принаймні, треба точно говорити. Не мовчати, треба про це говорити. Але я хочу зрозуміти, про яку кількість йдеться. У нас є інформація, я тут вам дуже вдячна, але це з програми 17-18 років Запорізької області. От, про... Поки ви її не дали, якщо можна, короткий коментар. Да, коментар, ага. Так? Це ви зараз будете показувати, скільки в нас, яка частка малого бізнесу в житті Запорізької області. Да. Я хочу сказати, що незважаючи на те, що це дані там 16-го року, ці дані змінилися тільки в сторону збільшення частки малого бізнесу. Давайте подивимося. Давайте глянемо. Отже, частка малого бізнесу в, ну, серед підприємств Запорізької області, тих, хто виробляє суб'єктів підприємницької діяльності. Питома вага кількості, значить, колосальна. Великі підприємства – це 0,1%. Це від кількості. Від кількості. Це від кількості. Всього 0, кількість, 1? Вона, так, звісно. А все інше – це середній і... це малий. Малі підприємства, так? Найманих осіб, тобто оце робочі місця. Оце дуже такий показовий. Тобто дивіться. На великих 29, ну 30%, 70%. 70% це в 16-му, а тепер? Працюючих людей. В Запорізькій області вже тоді працювала на підприємствах малого середнього бізнесу. Тобто соціальна сторона. В цьому склад, сама, саме складова. І спроможність громадян. Ну і третє ми бачили це, там... Обсяги реалізації, звісно, великих підприємств, вони на сьогодні вже майже половина. Ага. Тобто, тоді великі все-таки більше давали там на 3%, а тепер вже... А тепер вже майже 50. А ось це ми бачимо, це індикатор на 10 тисяч населення, так. Скільки в Україні, скільки в Запорізькій області, ось цих малих і середніх, і в Запоріжжі. 15 дає чудовий показник. Дуже гарний показник, навіть більше, ніж в цілому по Україні. Хотілося б ще краще. Мені а на сьогодні? Краще. На сьогодні ну, був період, коли дещо скоротилась кількість саме підприємців, але це все були підприємці, які не працюючі були. Працюючі загалом не закривалися. Це були так сплячі, висячі, як хочете називали. Звісно, кількість скоротилась, але кількість робочих місць тільки зростає. Розумієте? Малий бізнес і не може... ну, якби, поповнювати бюджет. Не в цьому його функція. Його функція – це зайнятість. І він цю проблему чудово вирішує. Але якщо малому, мікро-малому бізнесу зараз спростити оподаткування, що це означатиме для області? Ми не будемо добирати, ну, наскільки це ризиковано? Давайте скажемо, що податок на додану вартість, він не залишається в області ні копійки. Ага, він формує державний бюджет. І я зараз не можу точно сказати цифри, але десь третина з того, що збирається за всіх, віддається потім тим, хто відшкодування, в кого великий обсяг експорту, це великі підприємства. Тобто для малого бізнесу, якщо була б можливість не бути платниками ПДВ, це б точно було поштовхом до розвитку, причому стрімкому. У нас хвилина лишається. Ми сьогодні взяли тему економічної спроможності, навіть більше економічної незалежності. У мене, коли ми спілкувалися до ефіру, вибудувалася формула, що економічна незалежність держави складається з економічно незалежних від держави громадян. Що ви про це скажете наостанок? Ну, мені це дуже подобається. Я б взагалі хотіла, щоб більшість наших громадян були заможні незалежно від держави. Яким чином? Тобто ми всі тут живемо, ми не можемо бути незалежними від держави. Вона наша, ми її... Ну, вона для нас найдорожча. Але це те, що джерела доходів повинні бути не з бюджету, у більшості. Перерозподіл бюджетних коштів має зменшуватись. Він у нас вищий, ніж у всіх розвинених країнах. До цього треба прагнути. Ми прагнемо, але ми нічого не можемо зробити без держави.
Отже, тут держава має сама бути зацікавлена, бо це її економічна спроможність і незалежність, щоб була якомога більше людей, які не залежать від бюджету. Розумієте, то ми, тому ми маємо впливати якимось чином на тих, хто приймає рішення. На сьогодні це депутати, це законотворчий орган. Ми його сформували, ми маємо до нього донести, що нам потрібно. І вимагати цього, для того, щоб святкувати і День прапора, і завтрашнє свято. День наш день народження, відродження, відновлення нашої державності і незалежності. З цим святом вітаю вас, Лариса Церетелі, аудитор, медіатор, бізнес-тренер, всіх наших глядачів. Чутися господарями на своїй землі. Оцього зичу, і чутися, і бути ними. Спасибі вам, спасибі всім, хто ви з нами.